Якщо ми говоримо про суспільний договір, то є чітко три фази. Це є доки існує радянський суспільний договір, відмови від прав в обмін на турботу держави. І для частини громадян стало очевидним, що держава не може турбуватися. І більше того, вони не хотіли бути пасивними. І другий суспільний договір, на мою думку, почався з точки, коли держава під тиском оцих активних громадян була вимушена ввести спрощену систему оподаткування. Те, що ми сьогодні називаємо ФОПами. І це є злам 90-х і нульових. ФОПи, фактично, це люди, які є незалежними від держави. І з того моменту починається другий суспільний договір, це так званий договір корупційного консенсусу, коли громадяни не ставлять складних питань державі, ми не питаємося, звідки у вас мерседеси, а ви не питаєте, як ми крутимо. Да? І, відповідно, всі співіснують. І це працює до того моменту, доки сторони не втручаються в життя одна одної. Але Віктор Янукович вирішив, що він хоче забрати собі все. І він пішов втручатися в життя інших груп. І, відповідно, у відповідь він отримав повстання. І, відповідно, з 2014 року ми отримуємо третій суспільний договір. І цей суспільний договір дуже добре описаний Несторівською групою. Вони його назвали «Договір гідності заради сталого розвитку», власне, де громадяни і держава визнають, що вони потрібні один одному, бо без їхньої співпраці неможлива безпека, яка загарантує виживання суспільства. Відповідно, вони йдуть, не маючи дуже багато довіри один до одного, вони йдуть на співпрацю між собою для того, аби мали, власне, більше безпеки. І з 2014 року ми маємо більшу кількість реформ, ми маємо більше включення, більше те, що називається козацьким терміном партисипативність в там місцевому самоврядуванні, в політичному процесі українському. І як результат цих змін ми паралельно отримуємо війну з Росією, для якої ці зміни є абсолютно нищівними, вони є неприпустимими. Але тут починається диспропорція, тому що ми рухаємося до якогось наступного суспільного договору, бо ті, хто штовхав країну до цього третього, про який ми говорили, це дієва частина суспільства, вона або на фронті, або працює для фронту. Частина патерналістська, яка дуже весело і цікаво завжди голосує на виборах, ні для ЗСУ не працює, частина з них робить гру під назвою факультативно про війну пару хвилин в телеграмі, або давно вже виїхали на кращі хліби. Диспропорція, відповідно, дуже суттєва, і чим довше буде війна, тим більша буде диспропорція між громадянами і населенням. Ну, тобто, кількість громадян буде скорочуватися, а кількість населення буде зростати. І який тоді договір ми отримуємо після війни? На мою думку, ми боремося за той самий суспільний договір, який проголошений у 2014 році, просто війна є його контрреволюцією. Тобто цей суспільний договір фактично під тиском воєнних обставин, які пробують деградувати цей договір. Ті люди, які були активними, не перестали бути активними, просто на них зараз ще більший тягар. Тому що вони тягнуть на собі і допомогу фронту, і речі, які не робили в мирному житті до того, як почалася повномасштабна війна. І, відповідно, ми бачимо далі активність громадянського суспільства, ми бачимо далі активність аналітичних центрів, академічних кіл, творчих середовищ і так далі, і так далі. Тобто суспільство далі живе. Просто це суспільство страшенно переобтяжене дуже нерівно рознесеними обов'язками. І в першу чергу треба сказати, що найбільший, звичайно, тягар несуть ті, хто на фронті. Найбільший тягар несуть ті, хто зголосилися допомагати Україні безпосередньо своїм внеском, в багатьох випадках життєвим внеском. Але тепер питання, чи гарантовано мусить програти цей суспільний договір? Ні. Якщо чесно, то Україна своєю відпірністю вражає і всередині, і ззовні, тому що попри спроби централізації,
Ми все ще залишаємося і плюралістичним суспільством. Дивіться, суспільного немає в телемарафоні більше. Тобто, ну, формально суспільне ніби в іншому телемарафоні, та? Але тобто, попри обмеження, які накладені на парламентаризм, опозиція намагається активно працювати і є достатньо голосною. Попри те, що немає виборчого процесу, все одно є процес обговорень всередині суспільства. Просто ці обговорення зараз неможливо довести до передвиборчої кампанії і голосування, але суб'єктність нікуди не зникає. І ця суб'єктність залишається. Тобто, я би сказав, що вражає, наскільки Україна спроможна витримувати цей тягар. Тепер проблема є в тому, що західні партнери України, дивлячись на те, як Україна витримує цей тягар, не поспішають зняти його з України. І, відповідно, тут є проблема в тому, що партнери, які з одного боку допомагають, і якби не їхня, наприклад, фінансова допомога, ми би були в зовсім іншій економіці, і ми не виключено, що як в Зімбабве рахували би нулі і важили купюри. Якби не їхня військова допомога, не виключено, що фронт би давно сколапсував. Але цього достатньо, цього замало для того, щоб Україна перемогла. І, власне, мені здається, що те, що найважливіше зараз, це спільними зусиллями і громадянського суспільства, і держави довести до наших партнерів, що кінець війни можливий тільки тоді, коли вони нарешті припустять в своїх калькуляціях, що Росія може програти.